Привіт! Вітаю вас на каналі Андрій Яй, де я розповідаю про IT та штучний інтелект. Перед тим, як перейти до будування складних флоу в Нейтані, я хочу розказати, що таке JSON та API. Бо JSON і API пов'язані з даними. Сьогодні буде про те, як читати і розуміти JSON, робити GET-запит і корисно перетворювати дані, приймати пост через вебхуки і повертати відповідь, тобто поводитись як простий API. Це проміжне відео серії про Нейтана. Після нього будемо будувати складніші флоу з авторизацією, записом у таблиці та інші. І щоб не пропустити продовження, підпишіться прямо зараз на цей канал, натисніть лайк і дзвіночок тут знизу. Що ж таке JSON? Дословно, JSON переводиться як JavaScript Object Notation. JSON – це текстовий формат для пар ключ значення і списків. Легко читається людьми та машинами. Два головні блоки – це об'єкт у фігурних лапках, як картка з полями, та масив у квадратних лапках, список таких карток. Є важливі правила – ключі і рядки у подвійних лапках, без коментарів і без зайвої коми наприкінці. Як читати JSON? Рухаємось ланцюжком ключів до вкладеного значення, наприклад, Customer Address City. Чому це важливо? Бо більшість сервісів віддає дані саме у JSON. І коли ви бачите структуру, обробка стає простою навіть без коду. Давайте перейдемо до практики, зберемо пости користувача і перетворимо дані без коду. У API є метод GET, це запит на читання. Ми нічого не знаємо, лише отримуємо копію даних. У N8N відповідь масив стає багатьма айтемами. Кожен проходить флоу окремо. Те, що ми зараз зробимо, це база для складніших флоу. Ми зробимо HTTP request та отримуємо дані. За HTTP запити в Нейтані відповідає нода HTTP request. Якщо ми в неї провалимось, ми побачимо, що тут ми можемо обирати методи, писати URL, аутентифікацію тощо. Давайте спробуємо зробити простий запит по URL JSON Placeholder. Це тестова площадка, де постять або отримують запити як тестові, щоб перевірити API в інтернеті. Та позначимо ключі, в якому буде user ID дорівнюватися 1. Давайте запустимо цей запит. Дуже швидко відпрацював. Сервіс надав нам відповідь з постами, у яких user ID дорівнює 1. Також ми бачимо, що у відповіді JSON є ID поста. Також ми бачимо title деякий і ми бачимо body, в якому якийсь основний текст. Що таке API або API? Дословно, це Application Programming Interface. Це домовленість, як просити дані або дії та що отримувати у відповідь. У вебі зазвичай це HTTP API. API складається з декількох частин. Це endpoint адреса, метод. Це дія, що потрібно зробити по цій адресі get, post, put чи patch або delete. Headers – службові дані, query – параметри, фільтри, body – це дані, які створюємо або оновлюємо, і статус-код – короткий результат нашого запиту. Зазвичай він може бути з трьох груп відповідей. Вони зазвичай йдуть в трьохзначному вигляді. Це 200, 400 або 500. 200 зазвичай це успіх, 400 це проблема запиту або доступу,
і 500 – це проблема серверу, до якого ми звертаємося. Давайте в Нейтані створимо простий запит і посмотримо, як він буде працювати. Для цього зробимо простий флоу, який буде у нас складатись з двох нодів. Перша нода – це Edit Fields, друга – це HTTP Request. В ноді Edit Fields ми додамо три ключі: Title, Body, User ID з своїми даними. Тобто title буде мати значення DemoPost з Nathan. Body – це простий запит з Nathan, і User ID ми візьмемо 88. Якщо зайти по посиланню, до якого ми будемо звертатись, ми побачимо ось такий перелік. Це JSON, який знаходиться безпосередньо на цьому сайті. Це ресурс, де тестують API запити, і ми протестуємо наш. Я запускаю цю ноду, і ми бачимо, що сформувався JSON запит в масиві в квадратних лапках, в якому ми бачимо є title, body і user ID. Після цього ми перейдемо до ноди HTTP Request. Також тут бачимо, що є у нас ці значення, і в query параметрах потрібно створити ці саме ключі, тобто user ID, title і body. Для того, щоб нода HTTP Request зрозуміла дані, їх потрібно перенести кожне значення під свій ключ. І воно повинно працювати. Давайте перевіримо. Так, ми отримали відповідь ID 101, це відповідь на наш запит. Тобто у нас метод post ми опублікували, десь ми опублікували. Давайте перейдемо сюди, обновимо нашу сторінку. Але чомусь я не бачу. Давайте спробуємо перевірити. Створимо ще один запит через ноду HTTP Request. Використаємо це ж посилання. JSON placeholder TAPI code post. У нас буде метод get, і в body ми зробимо ключ. Давайте ми зробимо ключ ID зі значенням 101. ID, ключ 101 і отримуємо відповідь. У мене чомусь не працює запис у їхню базу даних. Мабуть, є якісь пости, які можна просто перевірити, отримати, але записувати немає можливості. Давайте підсумуємо. JSON – це мова представлення даних. API – правила, як ці дані просити і віддавати. Nathan – спосіб скласти все це без коду. Далі підключимо API з ключом через авторизацію для Telegram. Пройдемо реальну перевірку користувача та запишемо результат у Google Sheets або у таблицю Airtable. Якщо сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. В телеграм-каналі я щодня ділюсь останніми новинками світу IT та штучного інтелекту. Посилання на телеграм-канал є під відео. Чекаю на ваші питання в коментарях. Дякую, до побачення.